Итак, всем привет, друзья, подписчики мої. Сьогодні покажу таке невеличке відео. Понемногу і обо всем. Значить, заміняю масло в мотоблокі. Цей год чуть-чуть, конечно, я перекатав його. Ну як перекатав? В принципі, так як я міняю за сезон 3-4 рази, то може й не перекатав для кого. Ну так як для себе, да, чуть-чуть перекатав. Значить, купив сьогодні масло. Рішив поміняти на скору руку, тому що міняю масло і дивлюсь, зараз лине дощ. Значить, злив масло, відкручую фільтр, воно тут сіточка. Болтик один у мене зірваний ще із нового. Значить, перший раз тільки коли я його відкручував, він одразу зірвався. То лі закручений був не по різьбі ще з завода, то лі, ну непонятно. Ну, значить, витягую цю сіточку. Нічого тут нового такого не покажу. Ну так, рішив зняти. Так як далі там піде розговор про картошку. Тут, як обично, сіточку цю. Ну, то лі фільтр, то лі сітка. Ну, воно там сіточка зроблена, типа фільтром. Значить, промиваю я в керосині. Ну, можна в солярці, в бензині ще лучше. Ну, керосин був у мене, значить, промиваю в керосині. Обично намного тщательней, но я ж вже ще раз напомню, що починав уже капати дощ. Надо було быстренько поміняти. Сіточка, в принципі, ця хорошо вимивається. Так як масло міняю часто, не так там уже й багато якогось мусора. В прошлом сезоні, звісно, в мене був якийсь непонятний косяк. Якась ниточка попалась десь у маслові. То лі як заливав, то лі вона десь вже в маслі плавала. І попала вона мені, виходить, в канал той, що смазує коленвал. Находиться він там простіше зроблений обичний канал, він як форсунка лє на подшипники коленвала, і також там він попадає, совміщається, коли в одному місці із прорізю там отверстие на коленвал і попадає, ну майже коленвал, неважно. Так забилось це отверстие. І, значить, пробивало мене масляну прокладку цю, та що це возле оцього, як сказати, датчика давлення масла. Тут пробивало прокладку і на вулицю вилітало, так як там дирочка була забита. Ну, потім от, зняв ту кришку і проволочкою такою проткнув, і все стало нормально. А то поначалу не мог подумати, чого в мене кришку пробиває. Не в кришку, а в прокладку. Значить, заливаю масло я. Щупом навіть не міряю. Заливаю 2 літри, так як вже привик. Знаю, це якщо під горлишко налита бутилка масла 2-літрова, значить то якраз уровень. В процесі експлуатації його теж ніколи не доливаю, то його хватає від заміни до заміни. Ще раз повторюю вже втретє, так як міняю, в принципі, дуже часто. 3-4 рази за сезон. Ну і тепер пробний пуск, і якраз ж сразу перевірить по датчику, должен він піднятися, що свидетельствує о тому, що давлення масла є. Ну і також, так як передають нас морози, рішив картошку чуть-чуть обгорнути. Звісно, вона ще слабо й посходила, но десь побачив таке вираження, кстати, ніде його до цього года не зустрічав, сліпе окучування. Тобто окучують люди ще до всходів. Ну там, щоб з буряном боротися і так далі. Ну, у мене койде посходила, так як картошка і так слаба, якщо ще її поморозити, то, звісно, буде вже взагалі. Рішив сьогодні швидко обгорнути.
відео не знімав, як обгортав, так як швидко треба було це все зробити, время було мало. Да і в принципі відео в мене так як я обгортаю вже є на каналі. Окучування картофеля за прошлий год. Хто може хоче, може подивитися. Значить, окучив. Не дуже рівно вийшло, так як город з бугра. Пойме мене тільки той, у кого теж такі городи з бугра, тобто дуже тяжело. Ну і поливають дощі у нас практично кожен день. В общем, заливає нас цей год. Снігу не було зимою, зато весною оце, мабуть, той сніг виливається дощем.